Отакий імпровізований кольоровий автограф залишив дворазовий олімпійський чемпіон із веслування Юрій Чибан на каналізаційному люку з нагоди відкриття арт-проєкту «Небезпечні пастки». А згодом вздовж усієї вулиці Сережнікова яскравими плямами замайоріли донині непомітні каналізаційні люки. До реалізації проєкту долучився навчально-реабілітаційний центр номер 2. Ми обирали, по-перше, ми обирали для участі в цьому проєкті тих дітей, які хочуть. І, до речі, всі от зараз прийшли діти, які хотіли. Не у всіх є якісь художні здібності. Але ми для себе поставили таку ціль, що якщо дитина хоче, то професійні художники можуть допомогти. Організатори проєкту мали на меті привернути увагу громади до небезпеки, що може чатувати в шахті, і підняти настрій тим громадянам, які звикли дивитись виключно собі під ноги. Утім, ідея нанесення яскравих малюнків на каналізаційні люки не нова і давно вже втілена в країнах Європи. Дети любезно откликнулись, чтобы разрисовать и помочь. Вот, то есть начинаем с детьми, а там уже будут подключаются уже художники, другие организации, которые тоже хотят принять участие в этом проекте. Этим проектом хотим привлечь внимание, чтобы пересмотрели, где небезопасные люки и провели ремонт. На пішохідній вулиці Сережнікова, що в самому центрі нашого міста, аж 19 каналізаційних люків. Слід зазначити, що перш ніж маленькі художники взяли фарбу, всі каналізаційні люки пройшли ретельну перевірку на аварійний стан. Тож за безпеку дітей не хвилювалися. Самі ж чернігівці яскравими інноваціями асфальту щиро дивуються, не стримуючи усмішки. Я думаю, в всякому випадку вони зробили гарно. Це все-таки для нашого міста якась така буде крапелька краси. Взагалі, я вгадаю, що класний проєкт, тому що це, по-перше, гарно, красиво, так мило, скажімо так. А по-друге, може хтось дійсно помітить і там це врятує його життя. Останній штрих і сонечко вже готове, адже наступити на такий витвір мистецтва просто шкода. Саме для цього і проводиться цей проєкт.